Доброго дня! Сьогодні у нас випуск курсу практичного продуктового дизайну. І ми вам розповімо про шлях, який ми пройшли нашою невеликою, але крутою командою. Наша команда налічує 4 людини. Усі ми працюємо в галузі дизайну та маємо різний досвід, що дозволило нам бути гнучкими у вирішенні різних завдань протягом всього курсу. На курсі ми досліджували потребу в окремому сервісі пошуку респондентів. Продукт ми почали робити з нуля, з вхідними даними, що надала нам наша замовниця, у вигляді попередніх припущень, цільової аудиторії, очікувань від продукту та бізнесу на перші півроку з моменту його старту. От. Тут нас можна побачити наші попередні припущення. Це що дизайнери чи дослідники шукають користувачів для своїх досліджень. Учасники спільноти хочуть використовувати свою мережу для пошуку респондентів, проте не хочуть отримувати відгуки дизайнерів через якісь викривлення їх. Очікування полягали в тому, що 80% клієнтів та респондентів, що взаємодіяли з прототипом, бачить платформу зручною, та 50 респондентів готові зареєструватися або залучити своїх знайомих зареєструватися на сервісі після того, як продукт запуститься. Цільова ж аудиторія на першому горизонті мала би бути молоді дизайнери та дослідники, що вчаться проводити дослідження і шукають перших користувачів. Ну і другий горизонт – це дизайнери та дослідники, та продуктові менеджери, що працюють на українських продуктах і, власне, хочуть масштабувати свої дослідження. Ось. Наразі я передаю слово Світлані. Дякую, Вадим. Що ж, я хочу сказати, що оскільки ми працювали з сервісом з нуля, це фактично стартап, то наша команда також попрацювала з неймінгом і логотипом. Ми надали Василині варіанти назв та логотип, і вона зробила свій вибір. Дякую за це. Так, ми дізналися, що фахівцям, які проводять дослідження користувачів в Україні, важко знайти респондентів. Пошук респондентів – це біль дослідників. І як наголошували респонденти, жодні курси не гарантують вам вміння зі швидкого пошуку потрібних респондентів на дослідження. Тому ми припустили, що платформа для пошуку респондентів допоможе їм скоротити час, необхідний для пошуку та рекрутингу. Для перевірки гіпотези ми провели анкетування 58 респондентів, провели глибинні інтерв'ю 7 респондентам, та також нам повезло завдяки Юрію знайти респондента-експерта галузі рекрутингу і проінтерв'ювати його. Також ми організували та провели юзабіліті-тестування з 9 дослідниками з України і в процесі впевнилися, що люди були б раді скоротити час на процес пошуку респондентів. Провівши раунд дослідження, ми підтвердили, що 88% дослідників були б раді додатковому сервісу з пошуку. Детальніше про ці цифри ви побачите інформацію трошки пізніше. А ще нюанс, що ми радимо глибше дослідити питання захисту персональних даних зі сторони сервісу, і на підсилення цієї рекомендації, така як цитата узагальнююча, що це захист персональних даних будь-яких зі сторони сервісу, це був би додатковий бонус самому сервісу. Тобто досить масштабні організації би співпрацювали з сервісом, якщо б сервіс взяв на себе цю сторону. Ще додатково ми дослідили мотивацію респондентів на участь в опитуванні і виявили основні мотиватори. Це тема або ідея опитування, це допомога знайомим і це бажання покращити продукт або послугу.
Також важлива відсутність маніпуляцій з боку дослідника під час допитування, і люди, з якими ми спілкувалися, відмічали, що вони з більшим бажанням беруть участь в опитуваннях, коли бачать високу мотивацію самого дослідника провести опитування, а не продати або нав'язати щось їм в процесі або після опитування. Важлива також є наявність вільного часу. Респонденти відмічали, що вони беруть участь в опитуваннях, коли мають вільний час саме в той момент, коли отримують пропозицію пройти опитування. І важлива анонімність. Тобто, якщо в умовах опитування чітко приписана та гарантована анонімність даних людини, люди з більшою охотою йдуть на співпрацю. На слайді ви бачите QR-код, який веде на результати нашого анкетування та оцього бонус-опитування. Дякую. Можна наступний слайд. Анастасія. Як проходить пошук дослідниками-респондентів зараз? Вони витрачають на це дуже багато часу, і в першу чергу тому, що вони їх шукають буквально всюди. В соцмережах, в сарафанному радіо, в профільних чатах та спілках. Ще проблема в тому, що респонденти, що дослідники не можуть використовувати зарубіжні сервіси по пошуку респондентів, тому що коли вони працюють з українським ринком, для них ці респонденти не валідні взагалі. І ще є така проблема, що деякі респонденти замотивовані лише грошима, вони можуть підлаштовуватись під відповіді дослідника, і це негативно впливає на якість проведеного дослідження. Нашою основною гіпотезою було, що дослідники в Україні потребують профільну платформу з пошуку респондентів. Ми провели кількісне опитування, анкетування серед 58 людей, серед яких були дизайнери, сервіс-дизайнери, соціологи і маркетологи. Вони всі мають досвід в проведенні маркетингових досліджень або UX-досліджень і мають потребу в дослідженні української аудиторії. По результатах цього анкетування ми вияснили, що більше 90% дослідників, які мають досвід менше 3 років, постійно або час від часу шукають респондентів особисто. Більше 40% дослідників з досвідом від 4 до 9 років постійно або час від часу шукають респондентів особисто. Тобто ми можемо зробити висновок, що дуже багато дизайнерів і дослідників шукають респондентів для свого дослідження особисто і не делегують це нікому. Після цього ми відправились на якісні інтерв'ю, провели їх 7, серед яких серед наших інтерв'юйованих були 2 початківця, 4 досвідчених і 1 профі. Той, про якого вже згадувала Світлана. І що ми віднайшли на цих опитуваннях, на цих інтерв'ю? Болі дослідників наразі такі. Це онбординг респондентів. У респондентів недостатньо технічних навичок, чи час від часу з'являються якісь технічні негаразди. Респондентам складно пояснити, чому саме вони мають витрачати свій час на дослідника. Зустрічаються ненадійні респонденти, теж про це я вже згадувала, які або кажуть неправду, або не приходять на інтерв'ю, навіть якщо вже погодились на нього. Деякі респонденти взагалі не користувалися продуктами та послугами, використання яких підлягало дослідженню. І буває таке, що респонденти говорять неправду. Респонденти зі спеціалізованих сервісів, найчастіше з них, можуть бути замотивовані грошима і підлаштовуватись під вимоги дослідника. І деякі респонденти навіть знаходили різні способи для того, як взяти участь в тому самому дослідженні ще раз, щоб двічі отримати винагороду.
Проаналізувавши всі ці дані, про котрі казала Настя, всі ці отримані дані, в нас формувалася ідея двох рішень, тобто двох різних сервісів, котрі загалом вони були про одне те саме, тобто вони закривали потребу пошуку респондентів, але один з них мав додаткову функцію. Тобто перший сервіс – це був сервіс, котрий ідея першого сервісу – це була ідея, котра стосувалася створення оголошення, можливість ним поділитися і так далі. Тобто весь функціонал крутився навколо створення оголошення. Другий сервіс, він мав той самий функціонал, і додатково на ньому була база респондентів. І загалом ці сервіси, також на що вони повинні бути орієнтовані, який в них повинен бути функціонал, що ми зрозуміли, що ми усвідомили. Перше, це те, що ці сервіси, вони будуть орієнтовані не лише на початківців, що було однією з гіпотез. Тобто першим горизонтом можуть бути не лише дизайнери-початківці, а й більш досвідчені дизайнери, котрі мають, наприклад, від 4 до 9 років досвіду. Ми помітили, що в них також є запит на такий сервіс. Також, що це сервіс, окрім створення оголошень в першому варіанті, або створення оголошень плюс доступу до бази респондентів в другому варіанті, також повинен містити різні корисні матеріали для дослідників, як то статті, шаблони, чек-лісти, наприклад, котрі можуть допомогти підготуватись до дослідження і знайти взаємопорозуміння з респондентами. Ну, як я вже казала, що ось цей сервіс власної бази респондентів дає рейтинг, фільтрація респондентів за параметрами і таке інше. Давайте детально розглянемо, які з проблем дослідників і як саме ці сервіси зможуть вирішити. Вадим, наступний слайд, будь ласка. І так, проблема, котра стосується нерелевантних респондентів, тобто коли на дослідження відгукуються респонденти, котрі не відповідають вимогам дослідження. Як ми бачили, як ми припустили, це можна вирішити. Це коли на етапі створення оголошення в дослідника є можливість прописати вимоги до респондентів у вигляді тегів. І потім ці вимоги будуть в дні респонденту потенційному на карті дослідження. Проблему ненадійних респондентів можна вирішити, коли на карті респондента буде відображатись його рейтинг. Тобто дослідник після проведення дослідження зможе оцінити респондента, і середня оцінка буде виводитись на карті респондента і буде видна наступним дослідникам. І люди зможуть побачити, почитати, наприклад, коментарі до анкети цієї людини і зрозуміти для себе, чи хочуть вони з нею співпрацювати, наскільки цей респондент надійний. І цікава проблема щодо онбордингу респондентів, на котрій наголошувала Настя, це коли респондентів недостатньо технічних навичок, необхідних для проходження дослідження. Ми припускаємо, що гайд для респондента, котрий може міститись на сервісі, цей гайд може бути у вигляді статей, порад чи квестів, як респонденту підготуватися до дослідження, може бути дуже корисний. Як сам респондент може знайти на сервісі цей гайд, ці ресурси і ознайомитись з ними, так і, наприклад, дослідник зможе прочитати статті, як підготуватись до вдалого дослідження, і там побачити посилання на цей гайд і поділитися з ним, респондентом, перед проведенням дослідження. Вадим, будь ласка, наступний слайд. Окрім цього всього, звісно, ми не могли на цьому зупинитися, нам хотілося ще копати-копати і зробити цей сервіс буквально ідеальним і найкращим. Тому ми звернулися до експерта з пошуку респондентів, до людини, котра працює в рекрутинговій агенції і постійно шукає респондентів під абсолютно різні дослідження. Від експерта ми дізналися багато тонкощів і нюансів, про котрі нам не розказали наші попередні респонденти, дослідники, маю на увазі. І так, інсайт щодо неопередженості респондентів. Експерт радив і зауважував, що варто уникати респондентів, котрі приймали участь в дослідженнях по дотичній темі за останні півроку. Як цю проблему зможе вирішити наш сервіс? Будь-який з цих двох варіантів, про котрі я казала попередньо. Це функція приховати респондентів, котрі нещодавно брали участь в дослідженні по дотичній темі. Тобто, якщо ми розглядаємо сервіс, де є база респондентів, де є фільтрація, там може бути такий функціонал в дослідника. Також експерт наголошував, що дуже важливе формулювання оголошення. Тобто оголошення, воно тут повинен бути такий тонкий баланс, щоб воно не було перенавантажене деталями, бо це і важко сприймати, і може зіграти
проти дослідника, бо якийсь професійний респондент зможе побачити дуже детальний опис персони респондента в цьому досліднику і підлаштуватись під вимоги дослідження. І таким чином споплюжити потім досліднику результати дослідження. Ось. І ми вирішили, що шаблон створення оголошення, тобто чітко прописаний з порадами, підказками, такий скелет оголошення буде дуже доречний досліднику і допоможе якраз уникнути професійних респондентів. Ну і також експерт наш зауважив, що респонденти-експерти, тобто мається на увазі респонденти з якихось дуже спеціалізованих галузей, котрих дуже важко знайти, вони могли би стати родзинкою сервісу, якби вони були на сервісі, бо таких респондентів завжди важко знайти, залучити на дослідження і так далі. Тобто, якщо на сервісі будуть такі респонденти специфічні, котрі підтвердять свою спеціалізацію, тобто не просто заявлять, я там експерт з космічної галузі, а якось це підтвердять, наприклад, скинувши фотографію свого посвідчення робочого чи якимось іншим способом, тобто це треба буде там окремо досліджувати, яким чином це можна буде реалізувати на стороні сервісу. Але якщо ці люди дійсно будуть на сервісі і їх експертиза буде провалідована, то це буде безумовним плюсом для сервісу. І я передаю слово Світлані, котра більш детально розповість про те, як ми ці два сервіси тестували. Дякую, Олена. На базі цього всього ми створили два макапи, які понесли на юзабіліті тестування. Ми провели АБ-тестування з використанням SyncAllowed методу. Ми просили дослідників оцінити імовірність, також ми просили дослідників оцінити імовірність реєстрації на сервісах до взаємодії та після. І під час взаємодії ми просили виконати завдання та вголос коментувати, що та як саме дослідники роблять, щоб пройти ці завдання. Також ми під час створення наших мукапів дізналися, що ви вже запустили своє ноу-код рішення зі своїм баченням сервісу. Ми вдячні за цю допомогу, бо такий масштабний сервіс ми би не зробили власними силами в рамках навчального проєкту. І ще хочу сказати, що під час інтерв'ю в нас намалювалась фан-група сервісу, яка авансом надала згоду на майбутні раунди тестування сервісу, там і А, і Б, і все, що завгодно. Тобто аудиторію підогріли як могли. Будь ласка, наступний слайд, Вадим. Щодо готовності зареєструватися. До взаємодії з прототипом дослідники готові зареєструватися на будь-якому з двох сервісів. Нагадаю, що прототип А – це в нас був сервіс тільки зі створення оголошень та розповсюдження його серед своїх знайомих та по соцмережах. А сервіс Б надавав ще можливість пошуку респондентів в власній базі респондентів сервісу. От, а після взаємодії з прототипом в нас 100% опитаних дослідників надали перевагу сервісу з базою респондентів. Будь ласка, наступний слайд. Щодо зручності сервісу, ми теж задавали питання. Як та що людям зручно, що незручно. І в нас один респондент вважає сервіс повністю зручним в варіанті створення оголошень, і 8 респондентів визнали його частково зручним. Що стосується сервісу Б, то там 2 респондента вважають сервіс повністю зручним і 7 частково зручним. Тобто після взаємодії з прототипами 100% опитаних дослідників вважають обидва сервіси достатньо зручними, але нам є що покращити. Тобто прям дуже негативних оцінок ми не отримали. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. Так, і хто ж ці люди, які приймали участь в тестуванні? Це 3 сервіс-дизайнера, 3 UX-UI-дизайнера, 2 маркетологи і 1 соціолог. За результатами тестування переможець вибору респондентів на сервіс Б. Більшість респондентів вважають цей сервіс потенційно більш корисним за сервіс А, але знов-таки всі готові зареєструватися і тестувати сервіс А також, тобто як додатковий інструмент, це просто супер.
Далі, будь ласка. І ще під час інтерв'ю ми знайшли моменти істини. Два моменти, які можуть бути вирішальними в бажанні чи небажанні використовувати сервіс. Тобто респонденти, які приймали участь в дослідженні, казали, що їм не буде цікавий сервіс, де не можна перевірити справжність людини. Тобто, щоб не було такого, що там дорослий чоловік видає себе за дівчину 18-30 років, аби там отримати винагороду. І також респондентів турбувало, що прийде нерелевантна людина, просто поговорити, змарнує час, зіпсує дослідження, ну і таке інше. Тобто це два ключові моменти. Дякую. Далі. Далі знов я. Взагалом ці тестування були дуже інформативні, дуже цікаві. Респонденти, котрі приходили на наші тестування, вони залюбки все коментували, вони навіть випереджали наше питання. Коротше, ми від них отримали дуже багато інформації. Загалом 20 інсайтів ми здобули під час юзабіліті тестування і хочемо вам розповісти про 8 основних з цих інсайтів в цій презентації. Наступний слайд, будь ласка, Вадим. Ще раз наголошу на тому, що ми тестували саме два варіанти прототипу, тобто це не той сервіс, котрий був запущений спільнотою, а це були саме прототипи сервісів, про котрі розповідала Свєта. І що стосується головної сторінки, які інсайти, побажання ми отримали. Дослідники не дуже розуміли мету цього сервісу і яку користь він їм принесе. Тобто висновок, котрий можна з цього зробити, це те, що при створенні головної сторінки треба, можливо, більш детально підсвітити якісь моменти, в чому сервіс може бути корисним. І також ще важливий нюанс, він стосується захисту персональних даних. Дослідники не розуміють, які організації належить цей сервіс, вони не розуміють, куди їх дані потраплять після реєстрації і чи будуть вони захищені. Загалом на цьому моменті дуже багато людей наголошувала, дуже багато наших респондентів наголошувала, тому на нього потрібно звернути окрему увагу і десь в дуже видному місці прописати всі ці умови користування сервісом, умови захисту персональних даних і так далі. Наступний слайд, будь ласка. Як ми вже казали, ці обидва сервіси, вони мають функціонал створення оголошення. Створення оголошення ми робили за скелетом, тобто є якийсь шаблон, і він універсальний, уніфікований. Що в цьому шаблоні сподобалось нашим респондентам? Це можливість вказати тегами ключові характеристики, тобто щоб це і пришвидшить процес створення оголошення, і може бути таким, ну так би мовити, структурувати якось інформацію. Але крім цих базових якихось ключових характеристик, кожному з людей, з котрими ми спілкувалися, вони наголошували, що в них також бувають потреба вказати якісь специфічні характеристики, тобто доречно мати якийсь інпут, куди можна ввести будь-яку інформацію, що стосується персони респондента, котру вони шукають. Ну і також ще такий, я не знаю, навіть космічне таке побажання, що наші респонденти очікували, навіть це не побажання, це їх очікування. Вони очікували, що сервіс буде автоматично підбирати їм респондентів за зазначеними характеристиками. Тобто оці теги, що вони в своєму оголошенні прописують, їм будуть пропонуватися анкети респондентів, котрі будуть підходити під конкретне їхнє дослідження. Наступний слайд, будь ласка, Вадим. Наступний слайд також стосується оголошення, але вже більше картки оголошення. Тобто, коли вже оголошення там створюються і так далі. Ми розробили функціонал попереднього перегляду оголошення перед публікацією. Він був в обидвих наших прототипах. І всі наші респонденти відмітили цей функціонал, що він дуже корисний. Коли є можливість, коли ти заповнив цю табличку, в тебе є можливість переглянути, як взагалі це буде виглядати очима респондентів на сервісі. Це доречний функціонал. Ну і якщо щось не так, ти можеш завжди його відредагувати. Ну і також був такий доречний інсайт, що можливість продовжити термін публікації оголошення, тобто на сервісі ми закладали такий функціонал, що коли ти публікуєш оголошення, ти обираєш, так би мовити, період, який це оголошення буде активно. Тобто в тебе ж є рамки проведення дослідження. От ти, спираючись на ці рамки,
Вказуєш дату, до якої оголошення буде висіти на сервісі, буде показуватись. Ну і респонденти наші зазначили, що якщо можливо цей термін, буде можливість продовжити цей термін, чи або коли дослідження вже завершено, через деякий час побачити, наприклад, це дослідження в історії, і повторно його опублікувати, або якось відредагувати, опублікувати. Коротше, щоб не треба було одне і те саме дослідження кілька разів створювати, в тебе вже воно було готове, ти його просто опублікуєш. Це також був би доречний функціонал. Будь ласка, наступний слайд. Надим. Так, ну і також ще що стосується саме картки оголошення, коли вона там в переліку активних досліджень відображається. У всіх дослідників, абсолютно всіх 9, кого ми інтерв'ювали, були складнощі з розпізнаванням міток на картці оголошення. Тобто мітка на картці оголошення, що саме мається на увазі, це чого стосується це оголошення? Це дослідження у вигляді опитування, це дослідження у вигляді інтерв'ю, чи це дослідження у вигляді тестування? Також серед міток це було тривалість, мається на увазі тривалість до завершення цього дослідження. Також мітки – це вимоги до респондентів. Це все там плюс-мінус, ну не дуже багато людей цього не розуміли, але все одно не було такого, що прям комусь це було 100% зрозуміло. Але найбільше питання визивала в людей мітка винагороди. Ви можете побачити тут на картках, є волонтерство, винагорода і є за домовленістю. Тобто всі наші респонденти, вони не розуміли, що про що ця мітка, що вона значить. У всіх були різні теорії цікаві, нам було цікаво послухати. Загалом це для нас був також такий інсайт, що всі люди абсолютно по-разному сприймають одні і ті самі дані, одну і ту саму інформацію. Особливо, якщо ця інформація якась для них нова, тобто в них немає сформованого паттерну, що вони десь це бачили, тому вони це можуть розпізнати. Тому з карткою оголошення треба буде попрацювати, можливо, окремо якось її дослідити, щоб і дослідники розуміли, що саме на цій карті, і, звісно, респонденти, котрі будуть відгукуватись на це оголошення, щоб вони розуміли, про що взагалом ця картка, про що йдеться мова. Ну і також цікавий інсайт – це те, що дослідники розуміють, що їм доведеться конкурувати за респондентів на сервісі, тобто їх оголошення буде одне з 1208 актуальних досліджень на сервісі. Тому це такий інсайт, котрий, про котрий ми поговоримо трошки в майбутньому. Наразі там ще моє слово, чи я комусь передаю. Можна, будь ласка, наступний слайд? Ти не передаєш, ти говориш. Я говорю далі. Ага, ну, тоді оцей останній інсайт, ми зараз про нього поговоримо. Тобто розвиток сервісу та монетизація. Ми хочемо вам на розгляд представити 7 ідей, котрі стосуються майбутнього сервісу, його розвитку, його монетизації. Один. Прийшов два кліка, вибачте. Дякую. І так, стосовно майбутнього, тобто стосовно того інсайту про те, що доведеться конкурувати за респондентів. Як один з варіантів монетизації, котрий може, так би мовити, і дослідникам допомогти стати в нагоді, і допомогти сервісу якось отримувати прибуток, це можливість підняти чи виділити якось оголошення або анкету респондента в списку інших оголошень або інших анкет. Так само серед ідей хочеться відмітити це шаблони персон респондентів або шаблони квот, тобто коли дослідник може або взяти готову якусь персону, котра там буде умовно створена на сервісі заздалегідь, і підключити її в своє дослідження, тобто не вручну вибирати там теги і вписувати це все, вже буде, так би мовити, готова людина, наприклад, там респондент, там айтішник, якийсь там, не знаю, там вегетаріанець, і от він вже бере цю персону, підключає, і вже в нього частина цих вимог до респондента автоматично заповнилась, і таким чином він економить час на створення оголошення. Ось, ну або якщо людина може, наприклад, створити собі там якусь персону, тобто не сервіс обрати, а створити там якусь кастомну персону. Також дуже цікава ідея, це вона стосується договірних відносин між сторонами, котрі на цьому сервісі будуть, тобто між дослідниками і між респондентами, що наші респонденти казали, що якби сервіс взяв на себе оцю частину саме договірних відносин, там різні NDA, різні договори, щоб це все було на стороні сервісу, це було б дуже цінно для них, і це позбавило б їх великого шмату роботи. Так само респонденти-експерти, це те, про що нам наголошував наш експерт, з котрим ми спілкувалися з рекрутерної агенції, що респонденти-експерти – це класний функціонал, і, звісно, доступ до них можливий, наприклад, за підписки, це як варіант монетизації. Такий
другий варіант мені дуже подобається, варіант штучного інтелекту, це прям щось також космічне, що сервіс, коли дослідник створює оголошення, сервіс сам заповнює квоту і підбирає йому потенційних респондентів, тобто от такий елемент штучного інтелекту. Також один з цікавих інсайтів, ідей на майбутнє, котрі ми отримали від одного з наших респондентів, це офлайн-дослідження. Тобто треба продумати, чи може бути сервіс корисний в офлайн-дослідженнях і яку він міг би відігравати роль в цьому. Ну і також хотілося б відмітити ідею на майбутнє, це пакет послуг дослідження. Тобто, коли людина заходить на сервіс не для того, щоб шукати респондентів, а коли людина заходить на сервіс і замовляє послугу з пошуку респондентів і проведення дослідження цілком. Тобто, ця послуга, вона, це проведення дослідження, воно може виконуватись або якимись співробітниками сервісу і включено бути в цей пакет, або людина може знайти потенційне, людина, в котрій, або організація, в котрій є потреба в проведенні дослідження, вона може знайти дослідника, зареєстрованого на цьому сервісі, і замовити в нього дослідження. І цей дослідник просто якусь частину прибутку, наприклад, міг би платити у вигляді, не знаю, там, роялті, наприклад, сервісу. Тобто такі загалом цікаві ідеї, котрими ми хотіли би з вами поділитися. В мене все, передаю слово Вадиму. Ну що ж, на цьому курсі хочу підбити підсумки. Ми пройшли непростий, довгий, тернистий шлях дослідження окремого профільного сервісу пошуку респондентів. Ми використовували безліч практик продуктового дизайну, які породжували дискусії та суперечки, і з яких ми зазвичай винаходили істину, а іноді не винаходили. Та все ж, як не було важко, ми довели цю справу до кінця, з чим я вас всіх дуже вітаю, і ми досягли цікавих результатів та висновків. Дуже дякую нашим менторам за те, що нам допомагали і підказували, де ми не знали. І дякую, що не підказували, аби ми дійшли до цього самі. Дякую Василині за її допомогу та надання інформації, коли ми на якихось моментах заходили не туди. Ось. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь до нас запитання? Давайте їх всі разом гарно поговоримо. Дякую дуже. Дякую за дуже цікаву презентацію. Перше запитання я би хотіла передати Василині, оскільки вона була продуктовнером цього проєкту. Ну, перше, що я хочу сказати, що дякую вам за презентацію. Вона була неймовірна, дуже гарно структурована, і все було цілком зрозуміло. І що саме мені сподобалося, що ви дуже зібрали багато цікавих інсайтів, якщо чесно, я навіть не очікувала. І коли згадувати першочерговий нашу зустріч, коли ми обговорювали якісь там речі, брифінг був, то чесно, я навіть не очікувала, що воно все так розповзеться. Дуже багато корисної інформації. Що я можу сказати, що треба брати і далі працювати з цим. Дуже, дуже багато всього цікавого. Мене дуже вразило ваші інсайти в кінці, те, що 7 ви головних вибрали. Дуже цікаво, але це, я думаю, це вже на майбутнє десь. Може, коли ми побачимо, що цей дійсно продукт працює, це раз. А по-друге, я вже, в принципі, сама спробувала протестувати цей продукт, брала участь. І ви там зазначили деякі речі, що, наприклад, респонденти зазначили, що важливо додати якісь там додаткові тікери, за якими можна шукати людей. І коли я сама теж цим займалася, то в мене виникла така проблема, що я не могла щось своє додати. Цього мені теж бракувало, і це, можна сказати, так, гіпотеза підтвердилася навіть на мені вже. От, в цілому, дякую, дуже корисно. І хотілося б подивитися більше по QR-кодам, взагалі, що ви там дослідили, більше прочитати це. Дякую дуже, Василина. Юрій, у тебе є питання до команди? У мене не стільки питання, скільки загальний відгук, тому що ви дуже молодці, що ви взяли якусь ідею
І ця ідея, вона б здавалася, ну, якась така, ну, як би вам сказати, на американському ринку, або там на європейському ринку, ця, ну, існують такі сервіси, і там, і usertesting.com, і їх аналоги, тобто є сервіси, туди люди йдуть за пошуком респондентів, і коли нам потрібно поговорити з якимось американцем там, чи з канадійцем там, чи з німцем, ми просто туди йдемо, платимо гроші, і вони от аутсорсять і шукають цей, значить, людей під наші профілі. І здавалося б, якщо там це все вирішено, то як відбувається це на українському ринку? І виявляється, український ринок, він у якомусь контексті, там, знаєте, ринок таксі до Uber. Тобто от воно якось є, якось воно працює, десь люди щось шукають, хтось шукає, хтось всім постійно розказує, що він шукає, насправді вони нікого не шукають і так далі. Тобто і ви цю ідею, ви її перетворили в гіпотезу і ви її детально пропрацювали. Ви дуже молодці, тому що ви подосліджували ті аспекти, які, ну, які в принципі є важливими. Тому що якщо цей сервіс, він буде розвиватися в сторону B2B сервісу, то, B2C, ну, тобто доступний будь-кому, індивідуальним людям, а не компаніям, то там має бути наявність бази респондентів, тому що люди туди приходять з надією, що вони там когось знайдуть. Це дуже, ну, тобто, воно б здавалося б очевидним, але у вас з'явилось підтвердження. У цьому ви дуже молодці. От. Тому цей проєкт, над яким ви попрацювали, він буде далі жити, тому що ми трішечки поспішили тут, коли зробили цей сервіс на Notion. Але маючи ваші прототипи у Figma, маючи ваші результати дослідження і реальні дані, тобто цей проект, він в тому вигляді, в якомусь базовому вигляді MVP, він продовжуватиме жити, тому що інші команди курсу практичний продуктовий дизайн почали використовувати. Використовувати вже цей продукт на практиці, не чекаючи, поки дизайни з Figma будуть реалізовані. Або, можливо, не будуть реалізовані, ми ще поки що не знаємо. Але в цьому плані ви дуже молодці. От. Так сталося, що вийшло одразу дві версії, одразу прототипу Figma і прототипу Notion, це дуже класно, тому що є різні дані, і їх можна порівняти. Ви молодці, у вас все ок, ви відкрили для себе світ продуктового дизайну, ви взяли ідею, перетворили її в гіпотезу, детально її дослідили і підготували висновки. У мене все. Ані. Дуже класно бачити результати вашого проєкту. Ви молодці, що ви пройшли весь цей шлях, зробили всі ці квести, які ми перед вами поставили, і отримали результати. Мені насправді дуже цікаво побачити детальніші результати евалюації вашого юзабіліті прототипу. І для того, щоб ваші результати також перенести в той прототип Notion, який вже є і який, як Юрій сказав, вже працює. Насправді там десь у вас на початку в гіпотезі було, що 5 людей скористались профілем, так от уже зараз, мені здається, що 5 людей вже скористались і одна людина повернулася на цей сервіс навіть без бази респондентів. Тому весь Notion насправді був надихнутий тією роботою, яку ви зробили в Figma. Як це 100% перенести одне в друге не вдається, але дуже-дуже класно, що ви зробили цю роботу, ви зробили ці дослідження і ви дали можливість створити першу версію цього сервісу для Київ UX. Далі, як Юрій сказав, цей проєкт буде жити. R9 до нас приходили, запитували, що ми таке робимо, їм вже дуже цікаво подивитися. І якщо у вас є бажання продовжувати
щось додавати до цього проєкту, то ми будемо дуже раді